Доброго дня, в ефірі інформаційна програма «Вчасно», в студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеця, і ми вже готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. Сьогодні відбулося перше в новому році. Засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради розглянули 4 робочі питання. Зокрема, встановили нічний режим роботи 4 закладів сфери обслуговування та продовжили дію дозволу на розміщення 8 гучномовців на пішохідному мості у центрі Ужгорода. За рішенням виконкому, впродовж 3 наступних років у центрі міста транслюватимуть інформацію про події в краї, оголошення органів місцевого самоврядування, розповсюджуватимуть інформацію про центру АТО, рекламу тощо. Працюватиме радіо щоденно з 9 до 19 години. І, поміж іншим, на виконкомі затвердили і ліміти споживання енергоносіїв у навчально-виховних закладах міста на 2016 рік. Зменшити споживання газу вдасться завдяки встановленню у 2 дитячих садках Ужгорода твердопаливних котлів. Пропоновані ліміти суттєво не відрізняються від попередніх, за винятком тих 2 закладів, в яких цього року були запущені котельні на дровах. Йдеться про 28 садочок і 30. Там знято необхідні показники по газу і введено дрова, тверде паливо. Що стосується 15-ї школи, ми чекали, що вона також буде завершена, але вона ще не закінчена. У разі, якщо котельня на дровах буде запущена, ми будемо вносити зміни до цього проекту рішення. В Ужгороді відбулася перша у 2016 році сесія Закарпатської обласної ради. У порядку денному більше 10 питань. Основним завданням сесії стало прийняття цьогорічного бюджету, який становить близько 4 мільярдів гривень. Очікувано, розгляд цього питання викликав найбільше дискусій серед депутатів. Заплановані на 2-й сесії Закарпатської обласної ради питання депутати ухвалювали у єдиному темпі, без заперечень та особливих питань. За відносно короткий проміжок часу на сесії прийняли програму «Ромське населення Закарпаття», програму інформатизації області, програму «Спортивний майданчик» тощо. Так тривало до розгляду питання цьогорічного бюджету області. До прикладу, Верховна Рада України ухвалила державний бюджет 2016 року, згідно з яким фінансування закладів професійної освіти перекладено на органи місцевого самоврядування. Зі слів окремих депутатів, таке рішення не виправдане, адже фінансування таких закладів для місцевих бюджетів непосильне. Місцеве обласне підпорядкування міста, найбільш потужні професійно-технічні навчальні заклади, де навчається більше 600-700 учнів. Але це як для міських бюджетів. У цих навчальних закладах навчаються учні з усієї області, з усіх районів. Чому має покладатися цей тягар виключно на міський бюджет міста Ужгорода, міста Мукачева, міста Устань, міста Берегу? Тому я вважаю, за такий бюджет обласний у такій ситуації недоцільно і не голосувати. Зі слів директора департаменту фінансів Закарпатської ОДА, фінансування таких закладів із обласного бюджету суперечить вимогам бюджетного кодексу. Наш проект обласного бюджету сформований відповідно до діючих вимог бюджетного кодексу і вимог закону про державний бюджет України на 2016 рік. Тому ми не могли ні фінансувати, ставити на фінансування з обласного бюджету тих закладів, котрі згідно закону про держбюджет передані на фінансування з місцевих бюджетів, тобто по містах обласного значення, не могли ми передбачати ні субвенцію на їх фінансування з обласного бюджету. А от на думку голови Закарпатської ОДА, складнощі фінансування професійно-технічних навчальних закладів із місцевих бюджетів є результатом недопрацювання депутатів Верховної Ради. А де ж наші депутати Верховної Ради, які всі проголосували, що вони не бачили, що не потягне Закарпаття, які 76,8 дотаційні, звідки місто може потягнути таку велику кількість громадських, радянських, професійно-технічних училищ, де треба дітей тричі харчувати, одягати, гуртожитки, майстерні, обігові кошти, викладачі, вихователі і тому подібне. Яблуком розбрату в обласному бюджеті стало не тільки фінансування закладів освіти. Депутати Закарпатської облради зауважили і на недостатньому фінансуванні медичної сфери. Охорона здоров'я – у нас дуже серйозні проблеми. Тому що якщо брати, то ми порівняно з минулим роком маємо, якщо в минулому року ціна одного жителя Закарпаття було 1270 гривень в медицині, то цього року поки що
1068 тисяч осіб, тобто на 200 гривень менше, як в минулому році. Певного компромісу вдалося досягти лише після півторагодинної дискусії. Депутати зійшлися на тому, аби бюджет прийняти. Але попрацювати над його оптимізацією. Затвердження цього бюджету має заставити нас всіх підійти реально до оцінки ситуації, яка є і в освіті, і в медицині, і так далі. Питання неоправдано роздутих штатів на рівні районних лікарень, неоправдано роздутих штатів на рівні професійної освіти. У підсумку, хоч і не стійка, але все-таки більшість – 39 голосів за. Бюджет ухвалено. За 39, проти 2, утримувалось 3, голосувало 13, рішення прийнято. Більшість депутатів була солідарна те, що ми маємо прийняти бюджет, а потім від нього відштовхуватися, як виходити з ситуації, яка нас чекає. Адже ситуація, яку ми зараз маємо, не залежить від обласних депутатів. Ми маємо прийняти, мусили прийняти, і ми його прийняли. Це забезпечить фінансування професійно-технічної освіти, це забезпечить фінансування шкіл, садочків, медицини. Однак питання про делегування повноважень обласної ради Закарпатської ОДА депутати так і не підтримали. Це рішення вирішили перенести на наступне засідання Закарпатської облради. В Ужгородську міську лікарню госпіталізували двох осіб із обмороженням кінцівок. Врятувати цих потерпілих вдалося, на відміну від чоловіка, якого перед Новим роком знайшли на вулиці Декабристів без ознак життя. Медики зауважують, з настанням холодів кількість таких випадків зростає та радячи бути особливо обережними людям похилого віку, дітям та тим, хто вживав алкоголь перед виходом на вулицю, адже саме в такому стані дуже легко отримати обмороження. Загальним переохолодженням організму та відмороженням кінцівок 2-3 ступеня зустріли перший сніг двоє безпритульних ужгородців. Після госпіталізації хворих одразу перевели у хірургічне відділення. Стан середній ступені важкості, але враховуючи не тільки загальне переохолодження, а їхні всі соматичні хвороби, які вони мають, так як це трошки такі асоціальні елементи. Алкоголь і на контроль за власним станом здоров'я, за власним організмом приводить до таких станів. Тому що це є загальне переохолодження, відмороження – це є наслідок холодової травми. Щороку впродовж зимового періоду в лікарню потрапляють по кілька осіб із переохолодженням. Здебільшого це безхатченки, які до того ж зловживають алкогольними напоями. З наступленням холодов появляется помимо алкогольного опьянения, помимо того, что людям негде голову преклонить, наступают еще и другие болезненные проявления. На теперешний момент, в холодное время года, уже несколько человек поступали с обморожениями нижних конечностей. Відсутність в місті закладів, де б могли пережити зиму без хатченки – основна причина того, що дехто із них стає жертвою морозів. Єдиний прихисток від холоду – безпритульні можуть знайти хіба в пункті обігріву, де їм пропонують гарячий чай. Погрітися тут щодня приходять близько 20 осіб. Як ви бачите, зараз тут ми знаходимося в цьому пункті, тобто він більш-менш облаштований, от, для того, щоб можна було прийняти деяких людей. Тобто ці пункти ми встановлюємо. При необхідності це може встановитися в кожному районі. Переважно приходять сюди люди ближче до вечора. Днем, як ви бачите, зараз такого немає нікого, а ближче до вечора, темно пору року, вночі. Тобто приходять, тут надається їм, скажімо, такі невеликі послуги. Перша ознака обмороження – втрата чутливості ураженого органу. Під час переохолодження лікарі радять перш за все зігріти постраждалого, але в жодному разі не розтирати його снігом, бо це може призвести до пошкодження тканин. Карпатський інтермеццо. Короткометражний фільм під такою назвою презентували в залі Закарпатського театру «Ляльок Бавка». Знятий він за сценарієм юного літератора Василя Малишка. Стрічку хлопець створив для вступу на режисерський факультет школи кіно і телебачення у Празі. Анастасія Ножка знає більше. Чи ті давні атланти тримають як жінку велике сонце? З
Завдяки роботі над цією стрічкою хлопець планує навчатись в Чехії на режисерському факультеті. Працювати над першим власним фільмом надихнуло те, що з маличкою Нак багато часу проводив у театрі. То ми його знаємо то з дитинства. Він тут рос в театрі, розумієте? Спочатку був маленьким, зовсім маленьким. Ходив на кожен спектакль, приходив з мамою на роботу, сидів, щось собі там рисував, писав. А потім він подрос, став ходити к нам в студію театральну. Мені завжди дуже подобалося, що він з жадністю впитував в себе все, все те, що стосується творчества. Працювала над 10-хвилинним фільмом впродовж кількох місяців. Стрічку створили за підтримки Закарпатського академічного театру «Ляльок» «Бавка» та Народної аматорської кіностудії «Едельвейс», що діє при обласному організаційно-методичному центрі культури. Режисер «Карпатського інтермесу», керівник «Едельвейсу» Галина Чельоскі. Надзвичайно вдячна всім, всім, хто допомагав, починає от з кіностудії «Едельвейс», що от Галина Чельоскі, яка на диво їздила, виконувала всі його бажання, скільки вони не робили, там навіть були неприємності з втратою картки, яку потім не треба було виповнювати ці кадри і так далі. В общем, все як в настоящем кіно. Алюзія на видатну новелу Михайла Коцубинського «Інтермеццо» поєднує сучасне осмислення твору, авторську поезію і майстерну театральну гру. Задіяні у зйомці більше десятка акторів. Головну роль зіграв Микола Карпенко. Ти вважаєшся мені повсюди, то що ж дива, коли отак трошки з легким скрипінням я почнуть розходити. Василь Малишко на Закарпатті більше знаний як молодий поет. У його здобутку кілька авторських книжок. На презентації дебютного короткометражного фільму читав і власні вірші. Іду в оточенні свого затьмянілого світу. Обличчя неба в веснянках. Навколо дике поле козаки позасинали. Їхні ж коні мчать мені назустріч, сяючи зіницями. Перша книжка була видана у 2007 році, коли мені було 8 років. Далі була збірка My Dreams, збірка казок у 2011 році. Покажи нам, будь ласка. Так, ну, нехай буде так. От, далі вже більш, якби, підліткова збірка віршів «Простору вірші», видана у 2013 році. І остання книжка, яку ми презентували восени, це «У землях багатооких», також збірка віршів. Дебют у режисурі Василь Малишка вважає хорошим досвідом. Під час роботи оцінив професіоналізм акторів лялькового театру. «Карпатський інтермеццо» – це робота, створена за мотивами новели Михайла Коцюбинського «Інтермеццо». Це головний, якби, генератор натхнення для цієї роботи. Також це наша закарпатська природа, зокрема Перечинщини, де відбувалася частина зйомок. І також можна сказати, що театр «Ляльок», у якому відбувались також казкові вистави. У майбутньому хлопець планує зняти ще кілька стрічок. А у найближчій перспективі – вступ на режисерський факультет школи кіно і телебачення в Академії виконавських мистецтв у Празі. 6 січня християни Східного обряду відзначають «Святий вечір». Це одне з найважливіших свят для вірників. За традицією, напередодні кожна господиня готує 12 страв, головна серед них – куття. Цей та наступні три дні за святковим столом збирається вся родина, співають колядки та славлять єднання неба і землі, Божого і людського, який поєднав у собі новонароджений Спаситель. Що ж для кожного з нас означає Різдво? Різдво – це передусім сімейні традиції. Обов'язково на святвечір повинні бути 12 страв на столі. Потім ми ще вареники, гроші, якби копійки туди кидаємо для багатства. Для мене особисто це сімейне свято. Скажу відверто, Різдво – це завжди сім'я, збирається в зборі, і всі разом празнуємо, колядуємо, готуємо, подеколи більше, подеколи менше, але стараємося 12. Лично я люблю, ну так по-закарпатськи скажу, тому що я люблю закарпатську мову, пасулю з чесником. Привчено з дідів, прадідів дуже в той день дуже бути ввічливим. Свято, традиція, радість. І сподіваюся, що ми зберемося всією сім'єю, хоч зараз наша сім'я трошки розкидана. Але я сподіваюся. Це обов'язково має бути вечеря вдома. Вареники, капуста, кнедлі. Я обов'язково роблю кутю. Хоч тут це не є традиційне, але я з Львівської області, в нас там кутя. Я вже купила пшеницю, маю мак, горіхи, ізюм, мед.
Цим завершуємо, але вже готуємо новий, більш підсумковий випуск о 19-й. Саме о тій годині всі українці зустрічатимуть першу зірку і святкуватимуть святий щедрий рік. Божого благословення кожній родині зі святами минулими і прийдешніми. Побачимось.